Почнемо ми цей вечір із розмови про спортивні активності і також зачепимо тему оздоровлення дітей. Наш гість – це Андрій Дереземля, начальник управління сім'ї, молоді та спорту Чернігівської міської ради. Вітаю вас, пане Андрію. Добрий вечір, вітаю. Для початку хотілося б поговорити про те, що відбудеться 5 червня. Офіційно у нас відкривається пляжний сезон і які активності готують для містян. В першу чергу я б запросив всіх містян, особливо маленьких діточок. 5 червня розпочнеться 10:30 на Алеї Героїв біля зеленої сцени святкування до дня Міжнародного дня захисту дітей. Ми проводимо такий масштабний захід з різними локаціями, спортивними, ігровими, пізнавальними. Тому запрошуємо всіх дітлахів з дорослими, звичайно, прийти, відпочити, погратися, отримати подарунки, отримати задоволення. Потім ми розпочинаємо відкриття міського пляжу об 11-й, відкриття сезону на міському пляжі. Відповідно, спортивний блок дещо розпочнеться, можливо, і раніше. Міський відкритий турнір з пляжного волейболу, міський відкритий турнір з футболу, з пляжного футболу. Відповідно, приблизно там 10:30 всім бажаючим абсолютно можна буде підійти, зареєструватися, можливо, навіть трохи пізніше, змагання з підтягування, бруси, дарцу, армреслінгу. Також будуть показові виступи спортсменів, які займаються воркаутом. Безумовно, будуть і показові виступи, і спробувати всім бажаючих це бадмінтон погратися. Будуть представники Федерації регбі. Можливо, щоб я не забув, будуть ще дартс, настільний теніс. Ну, напевно, якщо не помиляюсь, то всі. Але такі, ну, спортивна локація, вона буде видна, відповідно будуть оголошення. Тому ми запрошуємо всіх охочих прийти, відповідно, подивитись, поспілкуватись, а при можливості і бажанні прийняти участь в змаганнях. До якої години працюватимуть усі ці активності? Ну, все буде залежати від кількості учасників. Якщо буде відповідно більше, буде все проводити всі змагання до виявлення переможця і нагородження. Всіх, які будуть приймати всіх видах спорту, які будуть приймати участь, відповідно очікує нагородження. Тому буде підведені підсумки, нагородження і буде вже закрити ці змагання. Записуватися потрібно буде безпосередньо у цей день, чи можливо зробити це раніше? Ні, ми прийняли рішення, що відповідно тільки буде суддя, там все буде, ну, будуть відповідні локації, на кожній локації буде представник суддівської колегії, можна підійти, записатись, зареєструватись, це все буде досить швидко. І, ну, я не вбачаю, що там буде якісь скупчення, черги. Ми, відповідно, будемо дотримуватися всіх вимог адаптивного карантину, тому прохання і всіх, хто буде приходити, також дотримуватись. Це, якщо буде велика кількість людей, то потрібно зберегти масочний режим, ну, а так антисептики, все інше буде у наявності. Тобто можна буде підійти, скористуватися. Так, так. Пропоную повернутися в нашій розмові трошки раніше. На початок ви сказали, що 5 червня також відзначатимуть День захисту дітей. Що саме будуть за локації на Алеї Героїв? Ну, відповідно до зацікавленості діток, але це будуть такі і розмальовки різні, і буде спортивна локація, буде квест проведений там же на Алеї Героїв, будуть великі ростові кукли, ляльки. Ну і такі вже будемо дивитись по наповненості також діток, ну, скільки буде бажаючих. І, ну, будуть там аніматори, будуть керівники, будемо вже на місці зорієнтуватися, але, ну, велика кількість досить локацій, я думаю, що буде всім цікаво. Я правильно розумію, що ці локації працюватимуть упродовж дня? Чи вони все-таки прервуться там, коли вже буде відкриття пляжного сезону? Ні, вони будуть, це незалежно від відкриття пляжного сезону, вони будуть працювати також, ну, до обід точно, але будемо також дивитись по тому, скільки буде учасників, скільки буде бажаючих діточок прийняти участь. Ну, ми плануємо, що до обіду десь таке буде найвеликий наплив, і ми, коли вже діти награються до схачу, ми це закінчимо.
До речі, чому вирішили відзначати День захисту дітей саме 5 червня на вихідних? Ну, тому що зараз продовжений навчальний рік, і важко було спрогнозувати саме, коли зможуть діти підійти. На вихідних, як показує практика, це більш доступно для дітей, більш легше це організувати дорослим. Тому було прийнято рішення на вихідних, навчальний рік якраз закінчується. Вихідні, сподіваємося, що буде гарна погода, і тому було прийнято рішення саме 5 червня провести такий захід. І давайте поставимо крапочку, на котру приходити? Офіційне невеличке відкриття 10:30, відповідно вже з 10-ї, там, навіть раніше будуть працювати локації. Можна приходити за бажанням, але офіційне невеличке відкриття. Ми очікуємо, що і міський голова прийде, привітає діточок і дорослих саме в 10:30. Отже, 10:30, 5 червня, Алея Героїв, не пропустіть. Приходьте разом з дітьми. Пане Андрію, пропоную далі продовжити розмову про пляжний сезон. Ми, власне, почули, що буде на відкритті. Чи плануються подібні заходи далі впродовж сезону і коли? Абсолютно. Навіть до офіційного відкриття всі, в першу чергу, це спортсмени вже тренуються з пляжного волейболу на цих майданчиках. Потім всі бажаючі, і мешканці, і гості, я знаю, що вже приїжджали, навіть грали в волейбол. На протязі всього пляжного сезону відбуваються, забув навіть ще сказати, що буде турнір з баскетболу. Там два турніри буде, один на один і три на три. Тому досить цікавий такий динамічний вид спорту, і він такий, завжди збирають і гостей з Києва, велика кількість приїжджає. Тому ці турніри, тренування будуть проходити на протязі всього пляжного сезону, навіть по закінченню, вже навіть восени займаються там спортсмени. Всі бажаючі також можуть прийти і позайматися, скористатися дуже якісними майданчиками. Тому, навіть важко сказати, але погода вносить корективи, але велика кількість займаючих і спортсменів, і відпочиваючих. Я особисто досить часто туди приходжу подивитись, там, поспілкуватися з спортсменами, то досить велике завантаження цих майданчиків. Відповідно, ми будемо також подавати заявку на прийняття участі, щоб Чернігів приймали чемпіонат України з волейболу пляжного. Ще терміни не визначені, там йде серія кубків, тому також будемо брати участь і плануємо проведення такого масштабного заходу, як і минулі роки. Ми говоримо, власне, про те, що кожен охоче може прийти пограти в волейбол, і ви говорите про те, що будете приймати такі більш серйозні чемпіонати. Можливо, чемпіонати регіонального рівня вже хотіли податися на те, аби зайняти майданчик для проведення змагань. Якщо школа, відповідно, дитячо-юнацька спортивна школа проводить відкритий чемпіонат міста, там подають заявки спортсмени, навіть спортсмени, які займаються волейболом, але не пляжним, вони, для них це гарне тренування, відповідно, там проходжу рибкування, відбуваються змагання. Відбувається чемпіонат області з волейболу пляжного, з футболу пляжного, там приходять хлопці, грають якісь турніри, змагання організовують. Велика кількість змагань, турнірів проводить відповідні федерації. Тому тим, хто цікавиться, є бажання, вони знають, з ким зв'язатися, є контакти, і відповідно проводяться такі турніри. І всі бажаючі мають змогу прийняти участь. Пане Андрію, ви сказали, що ви особисто відвідували Золотий берег, перевіряли ці всі майданчики, у якому вони стані, чи вони підготовлені до того, аби там вже, власне, грали люди? Так, абсолютно підготовлені. Дещо там по ходу можна трошки виправити, але таких серйозних зауважень немає, тому я вважаю, що можна відкривати, сміло займатися. І крім майданчиків, ви всі знаєте, що було обстежене дно річки Десни, як і на лівому, так і на правому березі. Тому для всіх відпочиваючих сезон розпочнеться вже підготовлений. Пильність втрачати неможливо, тому що ми всі розуміємо, що вода – це підвищена зона ризику, тому потрібно бути обережними, уважними, як і дорослим, особливо, якщо дорослі відпочивають з дітьми. Тому за цим потрібно пильнувати, щоб не сталася трагедія.
Ви також розповіли про те, що на відкритті пляжного сезону можна буде пограти в бадмінтон, теніс, настільний дартс. Обладнання будуть видавати, чи можна буде приходити зі своїм? Як це відбувається? Там буде все облаштоване, буде відповідна, знову ж таки, суддівська колегія, представники. Своїм немає необхідності приходити, але ну, я знаю, що приходять там з м'ячами, з волейбол, десь пограти окремо. Але це все буде забезпечено, повністю весь інвентар для цих видів змагань, які я назвав, ну, він буде підготовлений, можна буде спробувати свої здібності з цих видів спорту. Ну і для того, щоб більш-менш проілюструвати нашу розмову, я пропоную нашим режисерам ефіру вивести на екран святкування Дня молоді в минулому році, власне, на пляжі Золотий берег. І хотіла вас запитати, пане Андрію, чи готуєтеся ви вже до наступного Дня молоді, який відбудеться у цьому році? Так, ми готуємося, ми будемо запрошувати молодь. Не так просто зібрати, вже розпочинаються канікули, велика кількість святкових днів припадає саме на День молоді. Тому ми будемо запрошувати, будемо організовувати відповідні заходи. Сподіваємося на активну участь саме молоді в цих заходах. Та й сподіваємося, що буде так само насичено та яскраво, як минулого року. Пропоную поговорити про те, чи будуть якісь активності спортивні не на пляжі Золотий берег, а взагалі по місту. Ну, відповідно міського календарного плану, затвердженого управлінням, всі спортивні заходи відбуваються. Безумовно, надходить на управління досить певна велика кількість прохань від федерації відтермінувати, перенести, або навіть були попередні скасувати проведення тих чи інших змагань з того чи іншого виду спорту із-за карантину, за обмежень. Але поступово ми повертаємося ну, не зовсім до звичайно, але до нормального ритму життя. І, відповідно, ну, велика кількість змагань буде проведена з різних видів спорту. Тому спортсмени, вони ж такі, що ну, неможливо, знаєте, навіть коли був карантин, що ну, як умовно виключив світло, а потім включив. Для спортсмена 2-3 дні без навантаження, і він вже втрачає фізичну форму. Тому спортсмени тренуються постійно, відповідно, навіть коли є перерва в проведенні змагань також ну, не дуже гарно впливає на самого спортсмена, на результат. Тому ми намагалися зберегти і навчально-тренувальний процес в спортивних школах. Ми не зупинялись, були певні обмеження. Ми дозволяли тренуватись на вулицях, на свіжому повітрі. Тому ну, сподіваємося, що спортсмени не втратили форму. І, відповідно, вже розпочинаються змагання ну, з багатьох видів спорту. От нещодавно був з кікбоксингу, пройшли змагання. І поступово-поступово ми повертаємося до проведення всіх змагань. Я маю на увазі, чи плануються, можливо, якісь акції для містян? Не спортсменів, а просто для сімей з маленькими дітьми, які могли б там прийти на якийсь майданчик і просто взяти участь у якихось змаганнях, які б для них організували? Цим займається у нас міський центр «Спорт для всіх», і він організовує такі змагання. Ну, це в першу чергу було для школярів, коли були школи проходили там олімпійський урок, олімпійське величення. Але якщо є таке звернення, бажання, і вони безумовно проводять такі локації і спортивні заходи і напрямки навіть у мікрорайонах, жилих мікрорайонах збирають, проводять для відповідних дітей, для відповідної категорії проводять змагання, для особливих діток проводяться змагання. Ну, тому будуть такі спортивні такі заходи, спортивне життя, воно не зупиняється. Крім того, у нас клуби за місцем проживання також працюють, де діти приходять, і ми спільно з «Спортом для всіх» також проводимо такі заходи для дітей, для відвідувачів саме для клубу за місцем проживання. До речі, коли ви почали говорити про клуби за місцем проживання, є також проєкт, який називається «За крок від дому». Як, з якою періодичністю він проводиться? Тому що можна побачити на сторінці управління, що щотижня щось там відбувається. Безумовно. Кожен вже визначає, педагог-організатор клубу визначає для себе напрямок, локації, але це проводиться на постійній основі, також відповідно до затвердженого календарного плану.
мені зараз важко сказати періодичність або терміни, але це проводиться. Я також проходжу, інспектую, ми дивимося. Ну, на мій погляд, великою популярністю зараз користуються клуби за місцем проживання, особливо коли був карантин. Важко було і батькам з дітьми, і намагалися ми залучити педагогів-організаторів, щоб вони з дітьми проводили більше часу, знову ж таки, на свіжому повітрі, але все ж таки займалися і вихованням, і патріотичним вихованням, ну, і спортивними якимось напрямком. Тому, ну, користуються такою популярністю, звертаються мешканці, щоб відкрити додаткові такі клуби за місцем проживання в тих мікрорайонах, де їх ще немає, або, ну, на їх думку, велика кількість, щоб дістатися дітям. Ми розглядаємо такі питання, але, ну, так умовно ми закрили, ми відремонтували певну кількість цих клубів, які вже є дійсно сучасні. Дійсно, з цим, коли відбувся ремонт, дітей збільшується в рази. І так відвідуваність непогана, а коли вже відремонтований клуб, ну, з'являється ще додатково, діточок приходять позайматися. Тому ми потихеньку рухаємося також в цьому напрямку, щоб зберегти цю мережу цих клубів. І по всьому місту, ну, наскільки є можливість, ми цим займаємося. І детальніше з роботою цих клубів можна ознайомитися на фейсбук-сторінці управління сім'ї, молоді та спорту Чернігівської міської ради. Там, власне, є детальний розклад та список адрес, де знаходяться ці клуби. Пане Андрію, ще одна тема, яку хотілося б підняти, це оздоровлення. Яка ситуація із ним буде цього літа? Я маю на увазі оздоровлення у таборах та... Так, я розумію. І детальніше можна буде всім бажаючим ознайомитись на сторінці управління. Але ситуація складна, і вона була в минулому році така надзвичайно складна із-за карантинних обмежень. В цьому році вона дещо, можливо, покращиться, але ми навіть, ну, до кінця не розуміємо, як вона буде, в якому режимі, яка кількість буде охоплена дітей оздоровленням. Ну, скажу лише, що відповідно є вже розуміння, як вони будуть працювати, саме дитячі табори, які надають оздоровлення. Якщо буде в зеленій або жовтій перебувати той регіон, де знаходиться, ці табори відкриваються, але табір, який надає оздоровчі послуги, він повинен отримати відповідні сертифікації, дозволи, отримати дозвіл і пройти інспектування велику кількість відповідних служб, і потім цей табір може надавати оздоровлення, а відповідно структури, такі як управління, мають на змогу на електронному майданчику зробити закупівлю цих путівок. Скажу лише, що більше 100 таборів, які надають оздоровлення взагалі по Україні, відмовляються від надавання таких послуг, а просто переходять в режим надання відпочинку. Таким таборам легше отримати відповідні ліцензії, сертифікації, тому... Якщо ми кажемо, ведемо мову про державні табори, то скажу так, що за травень до нас надійшла заявка, і ми відправили в табір в Артек Пущу-Водицю, ми відправили 4 дітей, відповідно там пільгових категорій, відповідно з різними доплатами. І в Молоду гвардію в Одеській області ми відправили 5 дітей. Це невелика кількість, але та кількість, яка нам доведена, і ми дітей з Чернігова відправили на відпочинок. Як будуть працювати? Ну, складнощі там є великі, і там є обмеження. Якщо, не дай Боже, дитина захворіла, то табір допрацьовує зміну, потім табір буде вимушений закритись. Відповідні обмеження для персоналу, щоб вони не залишали місця, в якому працюють і проходять повністю цю зміну. Тому важко сказати. Те, що стосується Чернігова, то, на жаль, другий рік поспіль не буде працювати табір, який надає оздоровлення дітям Чернігівської міської лікарні номер 1 «Дружба». Він не буде також працювати. Наскільки я розумію, не буде працювати пришкільні табори, які працювали попередні роки і надавали дітям відпочинкові послуги. Тому, ну, така ситуація. Наскільки я знаю, також складна ситуація і в департаменті, в обласному, саме з оздоровленням дітей. Ну і взагалі по Україні ситуація непроста, тому ту кількість дітей, яка була охоплена саме оздоровленням попередні роки, ну, буде складно зробити. Те, що стосується управління,
У нас передбачене на це фінансування. Ми розраховуємо, що десь путівок 30-35 ми зможемо закупити і відправити дітей в санаторій Дивосвіт в СМТ Сидняв. Тому, ну, ситуація складна, вона пов'язана із обмеженням фінансування, тому що велика кількість коштів пішла на боротьбу з COVID-19, і взагалі табори відпочинку, табори оздоровлення дітей, вони самі ще велика кількість не розуміють, будуть вони відкриватись взагалі по всій Україні чи ні. Якщо будуть відкриватись, то з якого саме числа? Ну, наприклад, Дивосвіт планує навіть тільки відкритись десь з середини червня. Відповідно до і до постанов, і до вимог буде зменшена кількість дітей, яка може перебувати на зміні із нормами, пов'язаними з карантинними обмеженнями. Тому, ну, така ситуація складна. Ну, сподіваємося, що це останній рік, який ми живемо в умовах адаптивного карантину, вже наступні роки будуть звичайні, і ми можемо розраховувати в тому числі і на якісне оздоровлення наших дітей. Дійсно, сподіваємося на те, що пандемія врешті завершиться, але ми розуміємо, що ситуація щоразу може змінитися. І от ви говорили про те, що ви відправили вже дітей і розповіли про зонування, так, якщо що можна відправляти дітей у зелену, помаранчеву зону. Так, не дай Боже, якщо відбудеться оголошення червоної зони, що буде з цими дітьми, яким чином вони добудуть цю зміну, чи їх одразу потрібно буде забирати? Ну, прописано в постанові так, що та зміна, навіть в якій виявили захворювання, ту дитину або дорослого, яка захворіла, її госпіталізують, а відповідно зміна повинна допрацювати до кінця. А нова зміна не оголошується. А виникає питання, якщо вже придбані путівки на електронному майданчику закупівлі, що робити з цими путівками, коли відкриється табір потім. Відповідно, діти також, ну, дорослі мають планувати свій графік і графік відпочинка. Тому запитань дуже багато, і дати відповідь на них конкретно зараз ніхто не може, тому що ніхто не може спрогнозувати та чи інша область, де знаходиться табір відпочинку, в якій він в карантинній зоні буде на момент відпочинку тої чи іншої дитини, тої чи іншої або зміни. Насправді це питання було із розряду «сподіваємося найкраще, але готуємося так, до гіршого». Абсолютно. Що хотіла запитати, які діти взагалі претендують на путівки? От ви говорили про «Артек» та «Молоду гвардію». Ну, відповідно, розпорядження є категорія дітей. В першу чергу це, ну, безумовно, пільгова категорія. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, яких батьки загинули в АТО або в ООС, діти, які мають винагороди, там, успіхи в навчанні, в спорті. Ну, в принципі, приблизно в місті Чернігів, якщо не помиляюсь, це приблизно 12 тисяч дітей попадають під цю категорію. А вони мають самі звертатися, чи є вже визначені? Є вже визначені, вже батьки знають, куди писати заяви. Відповідно, ми оголошуємо, коли ми приймаємо ці заяви, місце, де ми приймаємо ці заяви. Але ми зараз, ну, ми в такому стані, що ми не можемо оголосити набір цих заяв. Тому ми поки в очікуванні, ну, будемо сподіватися, що трохи часу, і ми будемо вже розуміти, що як і далі рухатись. Дійсно, сподіваюся, що ситуація проясниться і діти врешті поїдуть на відпочинок. А пане Андрію, наша розмова вже добігає кінця. Я пропоную вам ще раз запросити містян на ці активності, які будуть на Алеї Героїв і, відповідно, на відкриття пляжу «Золотий берег». Так, абсолютно. Запрошуємо всіх діток, дорослих. Спочатку о 10:30 на Алеї Героїв розпочнеться святкування Міжнародного дня захисту дітей з великими локаціями, з подарунками, з морозивом. Тому запрошуємо всіх бажаючих. Приходьте, гарно відпочинете, отримуєте гарний настрій і задоволення. І відразу ж можна переміститись буде дорослим і дітям на відкриття пляжного сезону на Золотий берег, де буде підготовлена також велика кількість сюрпризів. Будуть і спортивні локації, і культурні, і масові заходи. Приходьте, відпочинете, проведете час разом зі своїми рідними, близькими, також отримуєте задоволення, ну, позаймайтесь спортом. Всіх запрошуємо. Дякую вам, пане Андрію, за цю розмову. Нагадаю, що щойно ми спілкувалися з паном Андрію Дерезимлею, начальником управління сім'ї, молоді та спорту Чернігівської міської ради, про те, як відкриватимуть Золотий берег та яка ситуація із оздоровленням дітей у цьому році.